Хуйському краєзнавчому музею виповнилося 55 років. Заснований він у 1963 році як громадський історико-краєзнавчий музей завдяки Олексі Рущаку, який і став першим його директором. Тоді експозиція була розміщена в пристосованому приміщенні та нараховувала близько тисячі експонатів. У 1967 році музею присвоїли звання народного, а ще через 13 років його перетворили у Хуйський відділ Закарпатського краєзнавчого музею. Тоді він і переїхав до іншого приміщення. У цьому приміщенні, де ми зараз знаходимося, на площі, якому ми знаходимося, музей було відкрито 30 вересня 1981 року. І з цього часу музей функціонує, працює по сьогоднішній час. Ну, порівняно 55 років. Ну, 55 років, здається, це не дуже велика така в історичному значенні дата, але як-не-як, більше як половину століття. Ну, за цей час в нас було багато придбано нових експонатів, багато екскурсій, більше відвідувачів. У 1999 році Хуйський відділ Закарпатського краєзнавчого музею передано до управління культури, молоді та спорту Хуйської міської ради. Сьогодні Хуйський краєзнавчий музей знаходиться в сучасній триповерховій будівлі. Тут є 7 експозиційних залів і експозиція наразі налічує близько 2000 експонатів, а то й більше. Наша експозиція розташована на 2 поверхах. На 2-му поверсі в нас зал етнографії та побуту, зал загальної історії, де огляд з кам'яного віку до Першої світової війни, далі зал чеського періоду, якраз міжвоєнний період, і зал Другої світової війни. На 1-му поверсі в нас є окремий зал Карпатської України, так як Хуст був столицею Карпатської України. Також зал у нас є природи і зал сучасної етнографії. Значна частина експонатів оригінальна. Тут можна побачити побутові речі, посуд, народний одяг та експонати, які свідчать про історію Хуйського замку та події Карпатської України. А також є в музеї символічна карта Європи періоду Першої світової війни, на якій країни світу зображені у вигляді тварин. Багато експонатів, у нас знаходиться 7 залів. Є експонати, які мають велику цінність, цінні експонати. Є експонати, які відображують, показують історію нашого краю, нашого минулого. Що таке музей історії? Це якби зеркало відображення минулого. І ми маємо, хочемо, щоб наші діти, ну ми то знаємо, щоб наші діти знали, то як то воно було, як то все жили, як жили їхні батьки, розумієте, щоб вони мали чим гордитися. То є, що я подарувала музею, багата вже колекція речей, пам'ятки. І то дуже важливо, що ціниться то, на чому ми виросли, що ми успадкували. Ціниться і від того молоді, діти, наше майбутнє буде мати основу. Тільки за цей рік у Хуйський музей навідалось кілька тисяч відвідувачів. Це говорить про те, що історією насправді цікавляться, і вона є як частиною сьогодення, так і майбутнього. Звичайно, що в цьому немала заслуга колективу, який нараховує всього 9 чоловік. У дальнішому будемо старатися працювати, як кажуть, в такому плані, щоб більше залучити відвідувачів, щоб про наше місто дізнатися не тільки нас, а дізнатися далеко за межами. Краще раз побачити, ніж 7 раз почути. Працівники обіцяють, докладуть максимум зусиль, аби музей і надалі розвивався.